Робота з відбудови тут кипить від самого ранку. Це одна з багатоповерхівок в селі Мила на Київщині, яка була пошкоджена внаслідок ворожих обстрілів ще на початку повномасштабного вторгнення. З серйозними пошкодженнями і навіть руйнуванням верхніх поверхів три будинки, з серйозними пошкодженнями, руйнуваннями так частини капітальних стін от один будинок, і ще три будинки мали незначні пошкодження. Ось як виглядала багатоповерхівка, коли ми знімали її минулого року напередодні опалювального сезону. Повністю зруйнований дах і два верхні поверхи, всюди обуглений метал, вибиті вікна і натягнутий на рами брезент, аби хоч якось вберегтися від холоду. Під час наступу окупанти гатили по будинку з градів і мінометів. Вщент зруйнували понад 30 квартир. І це лише в одній з трьох багатоповерхівок. Та тепер мешканці зможуть повернутися в свої нові оселі. Ремонт тут в активній фазі. Будівельники працюють майже без вихідних. Зараз виконуються роботи по влаштуванню покрівлі. Почали, кидаємо маврлати. От люди готуються, готові під покрівлю. Вже завезений у нас матеріал, поданий нагору. І виконуються роботи по влаштуванню. Також ведемо роботи по демонтажу старої штукатурки, від нагару очищаємо і займаємося підсиленням стін, які мали руйнування. Іван, представник генпідрядника, показує нам одну з квартир. Каже, його основна задача – зробити покрівлю якомога швидше. Хочуть стигнути до зимових холодів. Чому так важливо, от саме, щоб покрівлю першочергово зробити? Іван, важливо покрівля, тому що ми відійдемо від проблеми дощів, негоди, осені, де у нас ось осінь на дворі, і ми закриємо від води, щоб все не промокало і не руйнувалося. Іван запевняє, відновлювати пошкоджені багатоповерхівки значно складніше, аніж звести з нуля нові. Це дуже складний процес, і він займає більше часу, так як при новому будівництві. Ми подали матеріал і будуємо, а тут потрібно демонтувати, убрати, спустити. І так як будинок має довжину 60 метрів, дуже багато ручної роботи. За словами будівельників, вартість відбудови однієї такої багатоповерхівки – понад 60 мільйонів гривень. Роботи ведуть державним коштом. Ми змогли попасти в програму «Юнайтед-24», і в нас у цю програму попало відновлення Бузівської ліцею. Загалом по Дмитрівській громаді внаслідок російської агресії зазнали пошкоджень понад 1400 об'єктів. З них 38 – саме багатоквартирні будинки, понад 1200 – приватні. Станом на сьогодні відновлено вже 13 багатоповерхових багатоквартирних житлових будинків повністю. Це ті будинки, які мали категорію 1, були розрушені, відновлені там вікна, двері, дахи повністю відновлені. 22 житлових будинки зараз знаходяться в стадії відновлення. І це все лише в одній громаді. Загалом на Київщині зруйновано та пошкоджено 27 тисяч об'єктів, кажуть у Київській обласній військовій адміністрації. З них вже відновлено майже половину. В пріоритеті відбудови саме житло, а також навчальні та медичні заклади. Відповідно до різних програм, наприклад, зараз відбувається відбудова 18 багатоквартирних будинків за програмою «Юнайтед-24». Це багатоквартирні будинки, які знаходяться в Бучанському районі. Більша частина їх, відповідно до плану будівництва, стоїть, що здача цих будинків до нового року. Тобто майже 4 тисячі людей повернуться до своїх квартир, до своїх будинків і будуть святкувати Новий рік вже в своїх нових квартирах. Олена Логінова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.